Народний фронт як політична сила сформувався в першу чергу з активістів Майдану. Майдан, який назавжди змінив Україну. Майдан, вогнище якого назавжди очистило країну від авторитаризму і російського імперського колоніалізму. Тому наш звіт в першу чергу повинен бути перед Майданом. Всі його головні вимоги виконано. Відновлено демократичну конституцію України, проведені дострокові, чесні, прозорі президентські та парламентські вибори. З підписанням угоди про асоціацію з ЄС і розпочалась реальна європейська інтеграція нашої країни. Народний фронт також формувався з тих, хто першим став в проломі за Україну, коли розпочалась військова агресія проти нас, Російської Федерації. Тому питання захисту України, її безпеки і оборони були, є і завжди будуть нашим спільним завданням і відповідальністю. Агресія Російської Федерації проти України розпочалась в умовах, коли в нашій державі було фактично знищення Збройні сили, зруйновано оборонний і безпековий потенціал, знищена або розпродана на металобрухт більшість підприємств оборонно-промислового комплексу. Але у найдраматичніших умовах новітньої історії України у стислі терміни вдалося відновити систему безпеки і оборони держави, сформувати Національну гвардію та добробати Міністерства внутрішніх справ, провести мобілізацію, розпочати розбудову боєздатних Збройних сил України. Ми змогли звільнити більшу частину Донбасу і зупинити просування російських гібридних військ на Захід. Не отримавши військової допомоги від стратегічних партнерів, ми змушені були розраховувати лише на самих себе. Тому в найкоротші терміни було відновлено потенціал оборонної промисловості, реанімовано виробництво та створені нові підприємства, які забезпечували наші Збройні сили та інші військові підрозділи і структури всієї необхідної зброї та військової техніки. Розробляється нова перспективна зброя. Відновлюється потужний ракетний щит нашої країни. Виробляються ракетні комплекси, які кращі за своїми характеристиками російських аналогів. На новому сучасному обладнанні створюється повний цикл виробництва боєприпасів, які в Україні раніше ніколи не вироблялись. Відновлюються позиції нашої держави і на міжнародних ринках озброєння. Головною перевагою української зброї та військової техніки є її випробування не тільки на полігонах, але й в умовах бойових дій. Запорука високої якості і конструктивності української зброї та військової техніки є в тому, що важливі конструктивні зміни виробничники вносять з урахуванням пропозицій наших головних експертів, українських солдатів і офіцерів. Для нас одним із пріоритетів є проведення реформ відповідно до стандартів НАТО, зокрема, досягнення сумісності сил і засобів суб'єктів сектору безпеки і оборони з силами і засобами відповідних структур країн-членів НАТО, що забезпечить в майбутньому набуття членства Північно-Атлантичному альянсі та надійний захист державного суверенітету і територіальної цілісності України. Відповідно до стандартів НАТО були ухвалені ряд стратегічних документів, які визначають напрямки розвитку і реформування сектору безпеки і оборони. Зокрема, схвалена нову стратегію національної безпеки, воєнну доктрину, концепцію розвитку сектору безпеки і оборони, стратегію кібербезпеки, затверджено стратегічний оборонний бюлетень України і багато інших фундаментальних документів, які задають основний напрямок реформування безпеки і оборони нашої країни. Через суттєве посилення останнім часом рівня загрози в інформаційній та кібернетичній сферах РНБО країни запровадила санкції проти російських юридичних осіб, інформаційних ресурсів, соціальних мереж та виробників програмного забезпечення, діяльність яких загрожує інформаційній та кібернетичній безпеці нашої країни. Згідно з стратегією кібербезпеки було створено Національний координаційний центр кібербезпеки при РНБО для координації роботи з протидії кібернетичної агресії, кібершпигунству та кіберзлочинності. Відповідно до рішення РНБО України, запроваджується жорсткий контроль
здійснення в'їзду та перебування в Україні іноземців з країн міграційного ризику, зокрема громадян Російської Федерації. Шановні друзі, нам слід усвідомити, на жаль, руйнування системи колективної безпеки вже відбулося. І це особисто гостро відчула Україна. В сучасних умовах кожна держава змушена сама захищати свої інтереси. При цьому сильніші прагнуть це зробити за рахунок інших. На жаль, і деякі наші партнери нерідко ставляться до України як до такого собі кругляку, тобто сировинного придатку, безпекові проблеми якого далекі від їх пріоритетів і є лише нашою власною турботою. В цих умовах нам треба чітко визначити пріоритет, забезпечити виживання і розвиток незалежної України може тільки сильна національна держава, в основі якої потужні Збройні Сили, інше військове формування, надійний і ефективно діючий сектор безпеки і оборони. Нашим головним пріоритетом має стати побудова такої держави, яка буде спроможною захищати життєво важливі інтереси українців, державний суверенітет, свободу і гідність, забезпечувати економічний розвиток, опанування інноваційних технологій і нових ринків. Зволікання з рішучими діями, з розбудови сильної української держави уможливило збільшення впливу популістичних і радикальних політичних сил, зростання рейдерства і безкарного насильства, ерозію монополій держави на застосування сили, виникнення політизованих парамілітарних утворень. Сьогодні ресурс декларацій, косметичних реформ і напівкроків вже вичерпано. Або будуть запроваджувані і реалізовані нові підходи до вирішення системних проблем, або втілиться підготовлений Кремлем руйнівний для країни сценарій. Єдина реалістична альтернатива цьому руйнівному сценарію полягає у консолідації всіх відповідальних патріотичних сил країни навколо чинних засад конституційного ладу, ідеї керованої модернізації держави на засадах політичної і економічної свободи, а здоровлення цій основі усієї системи суспільних відносин. В фокусі суспільної ваги повинні бути проблеми сьогодення і майбутнього, а не минулого. Потрібні реалізм і відвертість в оцінці ситуації і пропонованих дій. Варто припинити маніпулювання рожевими ілюзіями світлого європейського майбутнього вже сьогодні, усвідомлюючи, що мрія про Україну в Європі – побудову вільного, справедливого і заможного суспільства, набуття європейських стандартів життя як головної мети євроінтеграції може втілитись лише завдяки важкій, послідовній і наполегливій праці всіх українців. Слід позбутись досі притаманного широким колом суспільства сприйняття влади і держави як чужинських. Відтворення колоніальних стереотипів тільки послаблює Україну. Захист суверенітету, а в перспективі і відновлення територіальної цілісності, може забезпечити тільки сильна держава. Тільки її прискорене зміцнення дозволить реально захистити права і свободи громадян, створить сприятливі умови для реалізації їхніх законних інтересів, уможливить модернізацію економіки та зростання рівня і якості життя. Приклад реформації, яка відкрила перед Європою шлях до оновлення і розвитку 500 років тому, свідчить, позитивні зміни можуть відбутись швидко і всеосяжно. Українське суспільство вже зробило неможливе. Ми зупинили російську військову машину. І тепер все залежить від волі, рук і розуму українців. Сьогодні надзвичайно важливо продовжити реформаторський курс. Не зірватись на безплідний і руйнівний популізм. Це може за короткий час знищити всі здобутки, які у важкій боротьбі здобути українцями за останні роки. Основне завдання держави – захистити кожного громадянина, кожну родину від жахів війни і тиранії. У правовій державі жодний політичний, соціальний статус, жодна професія та посада не можуть розглядатися такі, що звільняються від відповідальності.
Проти нашої країни ведеться системна і жорстока війна. І для нас немає альтернативи, як перемогти в цій війні. Але для цього потрібна мобілізація всієї нації, всіх ресурсів держави, ефективна взаємодія і координація між усіма складовами оборонної і безпекової сфери України. Україна має всі підстави не тільки вижити, але й перетворитись на регіонального лідера, здатного захистити не тільки себе, але і своїх союзників. Тільки сильна, незалежна, національна держава здатна захистити всіх українців. Тільки сильна, національна держава здатна змусити рахуватись із своїми інтересами і змінити відношення до себе. Сильна українська держава – це запорука нашої незалежності та динамічного розвитку. Це спільна справа всіх патріотів, всього українського народу. Це наш дороговказ і наша програмна задача. Нехай Господь благословить Україну. Слава Україні!